Він фотохудожник, такий художник, тому що не просто знімає, але обов'язково шукає потрібний ракурс, потрібно робить композицію. Обов'язково вишукує такі моменти, щоб було цікаво, і щоб не було ніби і проста фотографія, і нічим не зайнята, так би мовити, сучасними принадами, і в той же час була цікава. Так про роботи Олександра Солонцова говорить мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. В різні пори року, в різний час дня і в різних місцях, і долини, і розпадки, і річки, і трошечки єгірських пейзажів, і поля оброблені, і не оброблені. Це все є на цих фотографіях, і їх дуже цікаво розглядати, медитуючи, приходячи від краєвидів Олександра Солонцова до самих себе. Відвідувачка виставки Олена Бабенко каже, що не часто зустрічала у світлинах фотографів чоловіків таке бачення пейзажів. Виставка вражає взагалі таким ліризмом. Є місця, в яких ми вже бували, я бувала, але зараз зовсім іншими очами дивишся через оці фото, це ніби таке віконце, яке відкриває цю красу заново. В основному експозиції автор представив південь Хмельниччини. Працював над знімками близько 6 років разом із колегами. Є місця, до яких фотографи повертались неодноразово. Цікаво і гарно, дуже красиво. Мені сподобалось, я не чекав. Тому і виставка називається «Неочікуване поділля». Я не чекав, що така природа тут у нас. Вони десь загнані там нерізкі, затемнені. Тобто є виділено тільки те, що головне. Не можна сказати, що це чиста фотографія. Вона теж з якоюсь простою обробкою тут. Так як ми разом їздимо по нашій області, то і всі знімки, я знаю, де вони знімались, з якого ракурсу, з якої точки. Ми були в Івахнівці Чемеровецького району, Китайгород, Фурманівка напроти Китайгорода, де ми ще були. Дуже цікаві міста в нас. Костянтин Жданов у роботах свого колеги відмітив, що така виставка стимулюватиме молодих фотографів до нових робіт, а туристів – до подорожі рідним краєм. Я дивлюсь на ці роботи, очі розбігаються. Багато цих місць я теж був графічно. Показана гра світла, дуже передається гарно настрій, поетичний пейзаж такий. А про виставку кажу, що неймовірно, і саме головне, вона залишиться в фондах нашого музею, і ми цьому дуже раді. Я вважаю, що юбілейна, вдала. Переглянути «Неочікуване поділля» Олександра Солонцова у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва можна до 3 грудня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини «Поділля», Центр.